Просто понівечили, а не кронували, кажуть харків'яни, дивлячись на тополі, що ростуть уздовж вулиці Леся Сердюка. Так виглядає робота харківських комунальників. На місці струнких дерев залишилися двометрові пеньки. В якийсь прекрасний момент сюди прийшла, і вулиця лисая, дуже обідна, дуже жалко, непривична, і зелені мало стало. І всі люди борються за зелень, а її нету. Ну, дуже некачественно. Делают обрезку. Надо, наверное, обрезать сухие, если уже дерево пришло в негодность, а так уродовать. Однак такі думки поділяють далеко не усі. Є і такі, хто радіє роботі комунальників та вважає, що тепер дерева будуть охайнішими. Ну вот на просто на взгляд обывателя хорошо. Я думаю, что ветки дополнительные пустят и будет такое типа как пальмы. Ну, провода трогать не будут, а, допустим, защищать от солнца, там от пыли будут. Так подпилили, конечно, лучше, конечно, чем совсем спилили. Там же, знаете, вот где от Барабашова попиляли все деревья. Сколько деревьев вырастить, а вот 3 секунды взяли и это самое спилили. Да я считаю, что очень неправильно. Очень неправильно. Подпиливать деревья надо, но спиливать их не надо. Екологи натомість говорять, що коронування дерев повинно робитися інакше. Комунальники повинні спилювати лише сухі гілки і взагалі не чіпати живі. Проте у місті таке глибоке коронування є вже традицією. Це не коронування, це знищення дерева, але відтягнуте. Сьогодні роблять пеньок на 3-2 чи 4 метри, завтра це дерево гине і його просто викорчовують. Такої обрізки не передбачено законодавством. До чого це призводить? Наприклад, по правилах утримання зелених насаджень написано, що якщо ранка на дереві після обрізки більше 2 сантиметрів діаметром, треба її замальовувати чи обробляти спеціальними розчинами або хоча б замальовувати фарбою. Ніхто це не робить. Еколог додає, що з роками Харків на мапі стає дедалі сірішим, а площа зелених насаджень стає все меншою. Через це містяни частіше хворіють, та й літня жара стає все нестерпнішою саме через зникнення дерев. Натомість департамент житлово-комунального господарства уже уклав угоду на 11 мільйонів гривень з харківським ремонтно-будівельним підприємством на коронування і знесення дерев у 2019 році. Правда, після укладення угоди суму знизили до 7 мільйонів гривень. Підрядник повинен ліквідувати 4150 метрів деревини до кінця року. У прес-службі мерії більш детальну інформацію про це обіцяли надати, однак виключно на інформаційний запит. Аліна Курвович, Роман Даніщук, агентство телевидения новості.